відео на пам'ять про святочний тролейбус собі на телефон записала жителька Миколаєва Наталія. Жінка їхала до центру міста. Говорить, сьогодні не очікувала, що потрапить до святкового тролейбуса. Дуже красивий, треба, щоб дітей більше. Дуже гарно. Треба, щоб дітей більше залучали. Дуже подобається, треба це підтримувати і продовжувати традиції. За допомогою соцмереж про курсування святочного тролейбуса дізналась Катерина. В тролейбус сіла разом з донькою Софією. Ми спеціально купили квиток, щоб поїхати та послухати українські пісні, українські щедрівки. Приємно, що є така культурна програма, і проїхатись, і послухати цікаві пісні. Святочний тролейбус номер 0007 курсував маршрутом від залізничного вокзалу до мікрорайону Намив. Керував ним Валерій Процький. Чоловік понад 30 років керує тролейбусом. Говорить, у такому заході бере участь вперше. Дітям в радість покататися, правильно? Нехай співають, нехай веселять людей. Треба ж енергію кудись направляти. Організаторами заходу є управління молодіжної політики, Українська академія лідерства, Центр дозвілля та культури Веснянської територіальної громади та підприємство «Миколаїв Електротранс». Студентка Української академії лідерства Владислава Тищенко говорить, в заході від академії братимуть участь 34 студенти. Ми вирішили залишитися, щоб популяризувати українські традиції. Також наші студенти з 15 областей України, які приїхали в Миколаїв, зустрінуть всіх миколаївців в святковому тролейбусі, аби привітати святами та подарувати посмішки на обличчя. Чому святочний тролейбус? Тому що ми об'єднуємо всі ці заходи: колядки, Різдво, Старий Новий рік, щедрівки, віншування і колядки, хрещення. Три свята прийшли в гості. Ми об'єднуємо в цьому тролейбусі. Я би нагадати глядачу, які в нас є свята, які є колядки. Вони в нас є давні, вони в нас є сучасні, вони є дуже різні і з багатьох регіонів України. Намагаємося об'єднати, запропонувати людям зробити настрій, запропонувати, щоб вони разом з нами співали. Віктор Смірнов каже, святочний тролейбус зробить 2,5 кола за маршрутом залізничний вокзал Намив, а потім поїде до депо. За словами речниці Миколаїв Електротрансу Катерини Висоцької, проїзд у такому тролейбусі платний. Святочним тролейбусом приїхало 410 людей. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.